Вітаю вас, 17 на годиннику. У студії для вас працює ведуча Світлана Русіна. Втретє перенесли розгляд апеляційної скарги секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Сьогодні він сам звернувся до суду з відповідним клопотанням. У ньому йдеться, що адвокат заявника, а це Михайло Осташ, не зміг бути присутнім на засіданні. У зв'язку з тим, що з неможливістю прибути на це судове засідання мого захисника, адвоката, а також тим, що я потребую правової допомоги, прошу перенести дане судове засідання. Суддя апеляційного суду Хмельницької області Інна Вітюк повідомила, що Михайло Осташ не може представляти інтереси секретаря Хмельницької міської ради, бо не має відповідної кваліфікації. Санкція даного правопорушення є більш тяжкою за деякі санкції, які передбачені Кримінальним кодексом України. В зв'язку з цим в справах такої категорії про адмінправопорушення захищати правопорушників має тільки професійний захисник. Осташ такою особою не є. Суд вам пропонує і надає вам термін в наступне судове засідання укласти угоду з професійним захисником, який має право буде мати право захищати ваші інтереси в суді апеляційної інстанції, який є адвокатом, в розумінні положень і норм Кримінального процесуального кодексу. Розгляд справи перенесли на 25 червня. До цього часу Михайло Кривак має знайти собі іншого адвоката. Посадовець, нагадаю, оскаржує рішення суду першої інстанції. 19 березня Хмельницький міськрайонний суд визнав його винним у керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Михайла Кривака оштрафували на 10 200 гривень і на рік позбавили права керувати транспортними засобами. Працівники патрульної поліції області затримали секретаря Хмельницької міськради в ніч проти 16 січня. Чиновник на службовому авто повертався із сімейного святкування. Експертиза показала 0,58 проміле алкоголю у крові Михайла Кривака при нормі у 0,2. А прокурору Старокостянтинівської місцевої прокуратури повідомили про підозру в одержанні хабара. Про це йдеться на сайті Генеральної прокуратури України. Слідство встановило, що підозрюваний вимагав у обвинуваченого у кримінальному провадженні 300 доларів. За ці гроші обіцяв посприяти, аби обвинуваченого не ув'язнювали, а призначили інший вид покарання. Досудове розслідування здійснює Головне слідче управління Нацполіції, а оперативний супровід – Управління Служби безпеки України та Управління захисту економіки у Хмельницькій області. Йдеться на сайті Генпрокуратури. Мультифункціональний спортивний майданчик відкрили сьогодні на вулиці Трудовій, 40 у Хмельницькому. Там гратимуть у футбол, баскетбол, теніс, волейбол та гандбол. Майданчик облаштували на місці старого занедбаного. На його оновлення з міського бюджету виділили 826 тисяч гривень. Детальніше у сюжеті Наталі Сідової. Це оновлений спортивний майданчик на Трудовій 40 у Хмельницькому. Його облаштували на місці старого занедбаного. На сьогоднішній день йому виповнюється вже 30 років, як і цьому будинку. Вони будувались разом. Я ще пам'ятаю, як ми грали тут на старому майданчику, коли ще він був тільки побудований. Ми грали тут з дітьми в квадрати, ну, коли свою молодість. Але 20 років, майже 20 років цей майданчик попросту він пустує. На облаштування спортивного майданчика на вулиці Трудовій, 40 у Хмельницькому з міського бюджету виділили 826 тисяч гривень. Це мультифункціональний майданчик. Тут можна займатися футболом, волейболом, баскетболом, гандболом, тенісом. Тут сподобалося, що тут ворота хороші, бо в нас в спортивному залі маленькі вони, то тут великі. Тут не больно падати. Тут, коли впадеш, ну не така буде рана, як на асфальті. Таких мультифункціональних майданчиків у Хмельницькому наразі є три. Мешканці ближніх будинків спортивної школи номер 1 будуть мати можливість займатися на сучасному спортивному майданчику. Буде можливість проводити загальноміські змагання. Майданчик обладнаний
нормальними сучасними баскетбольними конструкціями, футбольними воротами, зйомні стійки, які знімаються, да, для того, щоб проводити стійки волейбольні, да, для того, щоб проводити тренування і змагання з баскетболу і міні-футболу. У 2017 році на початку року виділили 150 тисяч гривень на капремонт. Прийняли рішення дофінансувати майданчик. Дофінансування було досить таки велике, то разом майданчик обійшовся 826 тисяч гривень. Вийшов дешевий, тому що ми використали дуже багато конструктивних елементів, які вже були тут. Але можемо говорити, що будувати його з нуля то буде більше мільйона гривень. Грати на майданчику можна у взуті без шипів. На ніч він замикатиметься. До кінця року у Хмельницькому планують обладнати ще 5 спортивних майданчиків. Наталія Сідова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. На зовнішнє незалежне оцінювання із історії України сьогодні не з'явився 201 абітурієнт з Хмельниччини, повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Сьогодні на Хмельниччині діяли 23 пункти тестування, 11 з яких в обласному центрі. На тести з історії України зареєструвалися 5970 абітурієнтів з Хмельниччини. Наступний іспит буде з географії 8 червня. 11-го відбудеться ЗНО з фізики, 13-го з хімії. На підтримку Олега Сенцова у Хмельницькому читатимуть п'єсу «Заручені». Це твір російського драматурга Олени Гремінної, який розповідає про судовий процес над українським режисером. «Заручені» читатимуть сьогодні у Центрі розвитку театру «Час Т», що на Проскурівського підпілля 71. Початок о 18:30. Це документальна п'єса про Сенцова, про взагалі не тільки про нього, а про всіх тих заручників, в'язнів політичних, які зараз знаходяться в заручинах у Кремля. Ми хочемо привернути увагу до цієї постаті і розказати більш подробно, що відбувалося, як відбувалося. Бо це документальна п'єса, це п'єса за справами власне суду і за коментарями очевидців. Це не тільки підтримка, тому що ми хочемо тим самим давати і владі нагадувати нашій, що треба не забувати і треба щось робити для того, щоб визволити цих людей. Гроші на утримання безпритульних собак збирали сьогодні хмельницькі школярі та волонтери міської громадської організації «Врятуй життя». Акцію влаштували в обласному центрі на вулиці Проскурівській. Розповідали перехожим про потреби тварин і роздавали листівки. За словами представниці громадської організації Ольги Василевської, зібрані під час акції гроші витратять на корм і ліки для собак. Більше про це розповість моя колега Ірина Хижа у підсумковому випуску новин. Схожі за обличчям і різні за характером. Таку назву має фотовиставка, яку презентували у Хмельницькій художній школі. В експозиції 30 фотопортретів близнюків та двійнят. Автор робіт хмельничанин Сергій Аніськов. Світлини він зробив у рамках 7-го параду близнят, що відбувся у Хмельницькому 31 травня. Деталіше про відкриття у сюжеті Ірини Хижої. Хмельницький фотограф Сергій Аніськов представив новий проект «Схожі за обличчям і різні за характером». Управління молоді та спорту, який вже 7 років проводив фестиваль «Близнят-близнюків», мене попросили вести інтернет-проект. Я побачив, що це цікава картинка, і такого в Хмельницькому точно не було. Вирішив спробував деякі пари фотографувати і побачив той момент, що вони схожі, але характери зовсім різні. І хотів показати, розкрити цю ідею якраз психологічно про різність характерів. У виставковій залі Хмельницької художньої школи представлено близько 30 фотознімків близнят, які проживають у місті. На відкриття заходу прийшли учасники параду близнят. Серед представлених робіт є їхні фотопортрети. Сергій взагалі такий, я не знаю, майстер своєї справи. Іноді такий кадр бачить і так стоїть, не рухайся, не шевелись, зараз, не шевелись. Підійшов так, ти стань тут, все. І такий кадр чудовий іноді в нього виходить, що навіть сама не думаєш. Ну просто завжди приємно працювати з професійними людьми, то якби якщо професіонал, він відчуває все це, як воно має бути, і він якби
свої роботи, якби, ну, тому вони такі гарні виходять, тому що якби людина майстер своєї справи. Виставка дуже сподобалась, адже ми побачили, що не ми одні такі однакові, і власне зараз на фотосвітлинах легше побачити спільні відмінні риси. Там обличчя трошки видужене, трошки кругліше. Але ну, власне, я позитивно вражена. Адже я іноді бачила близнят, але тут їх набагато більше, ніж я їх собі бачу. І це дуже круто. Були равні сім'ї, ми сиділи на дно, бокалом домовий, наймив нас опор. Підтримуючи цікавий проєкт нашого знаменитого фотохудожника, ми з братом вирішили безперечно взяти участь у відкритті виставки. Сьогоднішня виставка, ну, для нас це дуже приємно, тому що в нашій сім'ї, в нашій родині, верніше, в нас 5 пар близнюків і двойнят. Так що тут ми бачимо це все на фотографіях, це дуже приємно. Фотовиставку «Схожі за обличчям і різні за характером» можна переглянути у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва до 19 червня. Ірина Хижа, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Сьогодні у Хмельницькому монотеатрі «Кут» відкриється міжнародний театральний фестиваль моновистав «Відлуння». Цьогоріч він ювілейний, 20-й. Триватиме фестиваль 5 днів до 10 червня. Буде 8 країн, 8 різних мов. Це один із моментів, які ми дотримуємось, утримувати, так би мовити, щоб актори, які приїжджають, щоб вони працювали рідною мовою. Але всі запитають, а що ж ми зрозуміємо? Ми даємо лібрето на початку. Людина може зрозуміти, що відбувається з головним героєм. А в кінці говоримо, ну вже самі там підключайте фантазію і як ви можете здогадатися. І це дуже цікаво. Криє фестиваль вистава французького драматурга Марселя Мітуа «Акомпаніатор» у виконанні Володимира Смотрителя. Це доля французького шансона, доля французької зірки, степіста, куплетиста, музиканта. Але вистава починається з того, що він уже 10 років є акомпаніатором іншої зірки. І от він виходить на зрив. Там досить цікаво розвивається ця подія. І закінчується вона тим, що скільки б часу не пройшло, як би не ставалося з талановитою людиною, але талант є талант. Він завжди і може, і повинен проявитися. Початок вистави «Акомпаніатор» сьогодні о 18:30 у монотеатрі «Кут». І це була остання новина нашого випуску. Побачимось о 19:00. На все добре!